21 липня, у День всіх святих українського народу, греко-католицька громада села Вузлового відсвяткувала храмовий праздник. Під час божественної літургії в храмі було освячено новий іконостас. Святкування продовжились на сільській площі концертом для вузлівчан та їх праздникових гостей. Репортаж Михайла Тимрука і Сергія Старощука про церковну урочистість та праздникові веселощі у Вузловому. На божественну літургію до греко-католицького храму всіх святих українського народу зійшлись вузлівські парафіяни та їх гості, котрі задля храмового празднику з'їхали звідусіль, щоб спільно, віддавши хвалу Всевишньому, поважити свої родини, близьких і знайомих. Величний храм сповнився їх щирих молитов і досконалого співу церковного хору під керуванням Андрія Антонюка. Освятив новий іконостас та божественну літургію у храмі відслужив синкел Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви митрофорний протоієрей Михайло Ткачів. У богослуженні взяли участь священики з Радехівського та Лопатинського деканатів на чолі з деканом Лопатинським отцем Богданом Левицьким. На запросини отця Романа Назаркевича до храму прибув настоятель Вузлівського православного храму отець Іван Скаліш, декан Радехівської Української автокефальної православної церкви, а також представник Української православної церкви Київського патріархату отець Тимофій Редько, римокатолицький священик із Вроцлава отець Маріуш Сопков'як, греко-католицькі священики з сіл Незнанова, Полоничної, Сільця і Старого Добротвора, відправлячо архієрея Сокальсько-Жовківської єпархії владики Михаїла Колтуна, вітання передав отець Михайло Ткачів. І тому нехай Бог воздасть за ваші жертви, які не складають, бо ми сьогодні бачимо і тішимося тим, що ми придбали до храму, але й уявимо, що Господь колись скаже і дасть більше за цю жертву, яку ви готуєте той храм у вічності. Із змістовною одухотвореною і патріотичною проповіддю перед присутніми виступив митрофорний протоієрей отець Володимир Касіян з Кам'янки-Бузької. Настоятель храму всіх святих українського народу отець Роман Назаркевич у подячному слові відзначив безкорисливі і ревні старання парафіян, котрі наповнюють храм не лише молитвою, а й сумлінною працею у його щоденній життєдіяльності і розвої, наголосивши на неоціненому вкладі і безкорисливій щедрості пожертв місцевих меценатів храму. Щиро дякую всім і молодим людям, хлопцям, хлопчикам і дорослим братам, котрі не шкодують ні часу, ні сил, ні ресурсу для того, щоб Бог був прославлений в нашій церкві. Але зараз стою в царських вратах того іконостасу і дивлюся на нього, знаєте, як справді, як на річ, яку ми чекали дуже довго. Ми багато речей ще в церкві чекали. Але і іконостас, і така гарна брама, ну її треба дивитися тоді, коли вона закрита. Вона, то є, то також витвір мистецтва, це робили спеціалісти. І оця застойна ікона, і оце святе, все це має можливість бути в нашій церкві завдяки меценатам. Я не буду розсипатися в похвалах, бо то нехай Бог порахує, помножить, похвалить його спосіб. Але хочу від щирого серця подякувати тим людям і їхнім родинам,
І тим, хто з ними співдіяв у тій офірі, яку вони здійснювали для нашої церкви. За щедрі пожертви на новий іконостас отець Роман публічно вручив пам'ятки з похвалою меценатам храму Ігореві Ворошилу, Петрові Михайліву, Романові Соловію та Віталієві Сікорському. По завершенні урочистостей у храмі здійснено його надвірний обхід та окроплення свяченою водою. Потім всі охочі зібрались на площі перед сільською радою на святковий концерт, котрий для возлівчан та їх гостей люб'язно організував отець Роман Назаркевич, запросивши аж із Тернополя відомий і популярний пісенний гурт «Фіра», з яким співав отець Василь Брона. Кількасот глядачів різного віку з насолодою послухали у їх виконанні духовних та українських народних пісень. Храмовий праздник у Вузловому вдався на славу. Тішились і забавлялись дорослі і малі, котрих у дружнім колі об'єднала християнська віра та їх отчий храм.